Ось як було, все абсолютно зарощі. Всім привіт, тепер сьогодні ми їдемо трохи допомагати вам копати ірпінські дьорти. Такий тут стан. Кабан хоче оце зробити, маленький оцей. А я кажу, коли вже розчистимо це, то оцю штуку дуже легко буде зробити, цей хібчик. І оту теж, там нічого не чистити не треба. Ні, тут треба бревно ставити, щоб не вивалило. Це і так. Ось як було, ну кабан тут тільки пару штучок вирвав, ну нічого. Ось як було, все абсолютно заросше. Заросше, отут так, все коротше заросше. Отут дуже м'яке все. Та й між цим теж м'яке. Добре, людина, давай. Погляньте на це. Я і мій сам мені поміг. Тепер у нас є хіпчик непоганий. Так же ось тут, наскільки це все помінялось, дивіться. Дуже багато чого йшло, залишається ще там. Тут розчистити хіпчик вже можна буде приїхати. Приїхала легенда, зараз буде копати, тут трудиться. Дивіться, що ми з Мішою зробили. Ну я і Міша мені поміг. Бачу, а я от це от зробив. І все, ми зараз сьогодні так от попробуємо дійти. І все. Та це сильно легко. Я буду укатувати. Це сильно легко. Та пусть укатують. Пусть укатують хоч як-то. Давай я це буду робити, він буде. Ні, ти будеш робити. Зараз буде таймлапс. Це ви вже бачили. Дивіться, наскільки багато тут. Ось куди ми прийшли, аж до Свідова. Навіть до котера можна доїжджати. Кайфує. І звідси отак ось я буду приїхати о той хід. Зараз сіран зніме. Ходов дуже, правда, ходов дуже важко набрати якихось, але хоч якось. Строим приїжджати кататися, сразу же спалу жару в костер робити, щоб дима було і ти. Машкарів менше. Ой, хорошо кидає. Я просто один раз подивився і на тебе не жачу. Тут кабан працює. Диви, диви, Машка. Ой, блін, не проблема. Слушай, не надо на кофті. Так, що я на місці. Ось що пацани накидали з трактором разом. Отам розгонка, правильно? Так, це вірно. Тут буде памп. Оце робимо яму. Тут буде степавчик. Що, який план? План сьогодні дуже простий. Викопати яму під виліт. Викопати виліт на іншому споті. І якщо буде можливість... На якому іншому споті? На ямі, отам в лісу. А, на степапі? Да, і перенести його, якщо буде робоча сила. А. Якщо будемо сьогодні працювати... То ви хочете, щоб тут був дерев'яний, правильно? Да. А, круто. Можна вже ставити таймлапсик, як ми починаємо щось робити.
Трохи я попрацював топором. Зараз цю кочку цей там переносити треба. От тут має бути його середина, а нас не все. Ну, це все. Починаємо. Якось там, ми вчора ще це почали перекидувати ролер звідти туди. Відеоблогер, великий відеоблогер Тимофій. Тому що зараз він, цей ролер дуже близько. Дуже близько до начала вильту, який би там стояв. Вадим розвів костер, я трохи наламав зіночок. Міша тут. О, давай свою штучку робить. Свою штучку? Да. Діма там багато товарів клав. Ну, звісно, ми всі там копали. І Діма просто. Гляньте, у нас уже десь 8 вроде людей, чи ні, вообще 9 людей на дёртах. Дивіться, скільки байків. Ще навіть спот не закінчений, нас уже багато. Приїхали типи, сьогодні у нас день такий хороший, ми перетягуємо, викопуємо вильот, який там на іншому степапі старому, і переносимо його сюди. Дуже багато людей сьогодні, катаємося навіть трошки. Дивіться, як це чудово. Типи приїхали, копають. Все правильно. Тут типу буває, тут тіпочки вже шейблять, тут збирають ми. Тут ми зараз будемо памп очищати, ось який у нього зараз стан, зарощилось. Я буду рвати траву, так? Так, так. Я далі пішов. Там тут. Ось який зараз стан памп-трека. Кататися, до речі, не так уже погано можна жити. Поривати траву треба. І все. Тіпок, щось там їжджає, сидячи. О, собака. Йоу, мен, 8 ранку, це красота. Пішов. Тобі я так вставав раненько і кудись їхав. Такого не було давненько. О, тут я валю 10 хвилин до тяги. Ну, встиг мене. І тут наша легенда. Тут тяга. Там сіран, тут далі пішов. І Діма. Коротше, збираємося зараз, їдемо до Андрія. Будемо вантажити вильот сьогодні, у нас такий. Робота, так, да, робота сьогодні. Вон, перевозимо вильот, ставимо його. Можливо, навіть катаємо, йо-моё. Ось це вже. А це я з тобою не зробився. Кабан стоїть. Здорово. Коротше, на інстинктах приїхали до Гонтаря. Ну, майже приїхали. Зараз бачимо, коли ми вийдемо. Нолі давай. Бік, ну такое, знаєш, такое. Ось такий огромний офігенний виліт. Космос. Да, натурі. Да. Ось тим група у нас трохи роз'єдналась. Але їдемо дьорт. Там типу вже там чекає. Які є. Ну, в тачку, якого ми загрузилися. Да ні, який вузький? Ні, який вузький? Самий раз вмір, так, ширина. Все, наша машина уїхала, ну як наша. Короче, наша вже. Почти мафія. Імба, короче. Офігенний виліт. Ще будем... Ще Андрюха буде... Якщо ти хочеш більше, то можеш більше взяти. А чим ти будеш його обробляти? Та треба відробіткою низ пройтись. Ну так, він там все не гнив. А потім би ще його смолою залізь. Напосеред відробіткою. Ну короче, тема, привезли вже. Чи нам, браті? Все, туди його тільки треба ставити. Будем, так. Як ти там показував постійно, коли ми... А, так.
она еще меньше стала, посмотри, я же говорил, два раза меньше стала. Два раза? Ну посмотри, ну чувак, она мне уже подбородок. Она такая и была. Она такая здесь и была. Мы же на нее прыгали. Да, вот именно мы на ней прыгали. Да иди на мой. Когда насыпали туда, мы что-то там разровняли. Короче, они носят. Ми там трохи почистили і отам от, бо вони тут накидують далі продовження квотера, я тут почистив і зараз буду продовжувати. Ну класно. А, ще в нас є кісточки тебе привезли, будемо обробляти виліт. Перевернули виліт, я визвав бажання. Визвав бажання пофарбувати його разом з тіпами. Але ці от штрихи будуть носити там землю на квотер туди далі. Фарбуй, працюй. Історичний момент, тут виліт уже стоїть. Зараз, правда, ми їх от туди подвинемо. У нас дуже великий тут прольот вийшовся, треба відвинути, зрізати цю стіночку трошки. Ставити його ближче виліт, і тоді буде нормальний прольот, адекватний. Не сильно великий. Можеш приїхати. І так, виліт є поставлений, доволі таки непогано. Тестовий прыжок, перший від Гонтаря, як завжди. Давай. Я би дав крутку там. Ого! Маловато ходов, по-моєму. Ну так, взагалі не хватає. Короче, цей роллер трохи зробили плавнішим, бо він по Андрію його перелітав. Не хватає ходов. Ну лучше вже. Да. Трешка. І Андрій намалював плавбайк. Блін, треба якусь туди. А, і Міша почав уже. Ну як почав? Квотер робить більше. Все, два рази більше. Якусь двері туди. Все одно? Так. Вниз трошки накидав. Глини, щоб воно краще вкатилось. Бо до цього було отакі тупо цих камішки, не вкатилось. От, тепер, якщо ще пово розкатувати, воно катається, буде твердіше, буде накатувати. Тут нормально зверху вкатується. Також Гонтар сказав, що треба тут. Щоб не накидати, щоб ще не цей, так? Да? Щоб була полога. Так, щоб була більш полога, бо зараз тупо немає часу її пропампити хорошо. І нема, ну, швидкість губиться. Тому треба так ось кидати. І вже, блін, жара жорстка. Будемо. Жара жорстка до 10 годин, але вже скоро будемо кінець їхати, пити і купатися. Четверта спроба. Крутку дав, поїхав. І ніфіга. П'ята спроба. О, вже краще. Йоу, майже. О, вже інші хода. А, крутку так. О, дві крутки. Йома, ну ти зараз тобі полетів по ній. Що, сьома, напевно, вже спроба, так. Да. Сьома. А? Где-то так. Да, сьома точно. І ще зробили довшим роллер цей. О, висота хороша, бачиш? Залітав. Да. Ніхіра сі. Давай. Раз крутка, два крутка. Швидкий сімба. На менал пішов. Це жесть тупо. Тупо на мене. Ти як будто би вилетів, а потім ще раз приземлився і ще раз хотів. Так. Я бачиш, що я перелітаю там. Сережка. Ага. Не, ну чудово. На квотер. Все, долетів, хорош. Треба укатувати. Я таки не вмію. Так. Сигнатурний трюк Сіранта не закрутить бар просто. Це його трюка, так от вилітаєш і не крутиш. Так, ти літиш. Match later. Ха, він тобі пролетів ту. Ролер. Але висоти хорошо. Так не скидай байк. Хто тебе просить? Ого. Зробив спіровий чан тобі. Все нормально, не скинув. Саме кораблів за останній рік. Так як степа плюс-мінус готовий, можна вже кататися. Я зараз розкатаюсь трохи тут маленькі зоняці. І потім буду пригати. До речі, зараз покажу ще тіпів, які пригають.
Він, ти зробив два пас перший, два пас перший, просто зараз не знім. О, дві круточки дає. Ой-ой-ой, щось взагалі у тебе ще хуже. Ну, бачиш, ще хуже, ніж у мене. Все заїхав. Тимофей, ти що, не видел, що ми там лили? Ні. Я опять заїхав на грязний вирус і говорить. Надо, щоб на педальках говно не було, тому що тут слизько буде. О май гад, бро. Hell no, man. What the fuck, man? Бачите, я хочу робити барчик НАТО. Багань, вроді майже, бачите. Але без хто трохи, і все. Давай, їду. А! Давай! Так, третя спроба комбо. Йо-моё, промазав і ледве висів. Дуже жорстко, тільки що не зловив руку, тупо, але вижив. Зараз, треба менше просто після барачі кати на тобоган, і буде нормс. Спіратор трохи балується, буває. Та я хочу теж пригнути. Знімаю. Так, ще один раз роблю сусет, як примиряюсь на бар, а потім просто барчик і все. Чи зараз бачу? Ні, зараз бачу. Сусет і примиряюсь на бар. І потім, можливо, закручую. Страшнувати ще. Мені подобається просто цей трюк, бо робиш сусет, в такому же положенні робиш бар. Їду. Так, мені здається, рулю вона під спортик, бо це розпало. Кабан, конечно, жук, не дав 5. Так, що?
третю спробу робимо, щоб зняти з іншого ракурсу. О, гріб, тичина! Куди воно запрямо? Так, ексап, на ексап. Пробуй зараз. Давай! Йоу, зробив кренк. Кренк. І вони ці барки. Блін, криво роблю, але вгрівся. Ну, типа криво на землі. Так, ну перший ексап був не прям ідеальний, але другий був хороший.